3 іспити, а не 1 цього року можуть складати студенти медичних факультетів. Якщо раніше доводилося складати тільки крок, то зараз, ймовірно, доведеться ще й іспит на знання медичної англійської мови та IFOM. Студенти-іноземці УжНУ нарікають, що не знали про нововведення і готувалися тільки до одного іспиту. Все дуже просто. Я приїхала сюди вчитися на 4-й курс. Мені сказали, що влітку потрібно здавати крок. Я готувалася і впевнена, що я б успішно його склала. Мені тільки потрібен час, щоб підготуватися. Студенти скаржаться, що дату іспиту крок двічі змінювали. Спочатку готувалися його здавати у липні, потім на початку серпня. Окрім того, деякі студенти не знайшли своє прізвище у переліку допущених до складання тестів. Дали нам варіант рішення, що ми повинні, я як опять, я должен 6-й курс, останній год, нам опять заново, поставим нам на 3-м курсу, должны написать крок и IFOM. Я на IFOM, это новая система, я не должен написать. Список, который универ нам дала, мы поставили. А список нашему имя где вышла? Потирала на дорогу или где? Я не понимаю. Рішення університету просте. Студенти повинні заново вчитися рік, успішно здати крок та IFOM, і тоді ми зможемо перейти на наступний курс, але це не рішення. Неділі назад ми сиділи з деканатом, і які прийшли наш два чоловіка з ректорату, нам поговорять. Вони нам говорили, що ми повинні написати в цьому на новій системі. Я не готовий вдруге вчитися на тому самому курсі. Це не моя помилка чи провина. Чому я повинен платити за помилки? Ми просимо тільки можливості здати і продовжити навчання. Я готовий вчитися, закінчити 6-й курс і здати крок. За новою системою студент, який не здав бодай один іспит, дійсно залишається на тому самому курсі. Але в університеті запевняють, що всіх попереджали вчасно. Як сьогодні студенти могли знати і писали ці всі екзамени, а вони не знали. В минулому, вірніше, писали тільки крок 2, а IFOM 2 ще не писали. Тобто, можливо, його уведуть для 6-го курсу цього року, а можливо і не буде його. А можливо, відмінять крок, а лишать лише IFOM. IFOM – це міжнародний іспит, який є частиною єдиного державного кваліфікованого іспиту. Таке оцінювання знань студентів є об'єктивним та незалежним. А тому купити диплом неможливо, адже вплинути на результати не може ні сам студент, ні керівництво вузу чи навіть МОЗ. Авторами нововведення є Міністерство охорони здоров'я і Центр тестування.